Привіт! У фільмах мафіозний світ часто зображають як романтику. Дорогі костюми, повага на вулицях і відчуття, що ти контролюєш усе. Час, коли понад все ставили честь і сім'ю, а життя злочинця нагадувало нескінченну вечірку. Але реальність завжди інша. Жадібність жирає навіть найрозумніших, довіра нічого не варта, а кожен може виявитись ворогом. Сьогодні буде історія не про крутих гангстерів, а про звичайного таксиста, який просто опинився не в той час і не в тому місці. Це історія Томі Анджело та гра «Мафія». Все починається з того, що максимально стурбований Томі сидить у кафешці і чекає на детектива Нормана. Томі вирішив розповісти, як докотився до життя такого, що тепер мусить озиратися на кожну тінь. Отже, 1930 рік, місто Лост-Гевен. Зрозуміло, що Томі з пушкою в руках не народився, челік просто чесною працею таксиста заробляв собі на шматок хліба. І ось одного вечора, коли Томі тільки-но зібрався спокійно затягнутися папіроскою, з-за рогу вилітає два гангстера – Сем і Поллі. Скасувати замовлення Томі не зміг, бо аргументи у хлопців були калібру 45-го не менше. Томі виявився водієм вправним, крутив баранку так, що у переслідувачів не було шансів, а фінальний стрибок через міст остаточно поставив крапку у цій погоні. Біля точки висадки Сем попросив зачекати на нагороду. Бідному Томі знову не дали покурити, бо під пафосне словмо і нагнітаючу музику виходить Сем і вручає 4 жалкі пачки. «Дякую за порятунок» і натякає, якщо набридне крутити баранку за копійки, заходь дамо роботу. Вже вдома, відкривши конверт, Томі зрозумів, там грошей не те, що на ремонт таксі, там на новий автопарк вистачить. На секунду він задумався про пропозицію Сема, але Томі на той момент був настільки далекий від криміналу, що вибрав краще жити бідним і живим, ніж багатим і в бетоні. Наступного ранку Томі повернувся до чесної праці, але будьмо чесними, за кермом він думав не про замовлення, а про ті самі пачки доларів від Сема. Пасажири, як назло, попадались такі, що хотілося висадити їх ще до того, як вони закриють двері. Спершу стара бабка, вічно незадоволена. Найіронічніше, що ми везли її в церкву, хоча тут видно, що зранку вона точно котят тупила. Курва. Другий чел просто нахамив Томі ні за що, козел. А третій був п'яний, бухущий. Нульовий. Але найприємнішим за весь день. Дякую, що хоч в салон не наблював брат. Після такої роботи Томі вирішив попити кохве. Двоє биків з ворожої банди натякнули, що не тим людям Томі перейшов дорогу. Розтрощили машину, а заодно ніс і пару ребер нашому герою. Тікати довелося вже на своїх двох, і тут Томі неймовірно пощастило. Остання точка висадки була зовсім поруч із баром Сальєрі. Сем і Полі, побачивши, як їх рятівника намагаються вбити, довго не думали. Вони впряглися за Томі і, скажімо так, аргументи в них були набагато переконливіші. Ну нахер. Така історія точно підняла б настрій самому Дону Сальєрі, тому Томі запросили всередину для офіційного знайомства. Дон відразу заявив, що відчуває відповідальність за розбитий ніс нашого героя і знову запропонував гроші. Але Томі потрібні були не гроші, а солодка помста. Він попросив лише одного – дати можливість розтрощити тих уродів, які зіпсували йому ранок. Сальєрі таке прохання явно втішило. Він наказав Полі допомогти молодому, але спершу ми заскочили до місцевого зброяра Вінні. Приємний чоловік, одразу видав нам бейсбольні битки та декілька запальних коктейлів. Далі йдемо до механіка Ральфі за тачкою. Жарт я оцінив. Він видав нам таке корито, що мій робот-пилосос швидше їздить. Вже на території ворожої банди Томі виплеснув весь негатив, що накопичився. Поламав декількох гангстерів, підпалив їм тачки, а на десерт вкрав машину одного з них і епічно звалив назад до Сальєрі. Як виявилось, все це було великим іспитом, і він його пройшов, щоб отримати пропозицію вступити в сім'ю. Сальєрі роз'яснив прості правила. Перше – ніколи не материтися. Друге – ніяких наркотиків. Третє – жодних проблем з поліцією. А найголовніше – вірність. Зрадиш сім'ю – помреш. Отже, цьом-цьом в обидві щоки, і Томі Анджело тепер офіційно мафіознік. Спочатку життя в сім'ї здавалося казкою. Жодних проблем, робота не пильна, принеси подай, віднеси і не заважай. Але, як кажуть, лафа тривала недовго. Настав день збору данини. Сему, Полі та Томі потрібно було переїхатись по місцевим крамницям, які кришує Сальєрі, і забрати долю за захист. Традиційний візит до Вінні за пушкою, про всяк випадок, і до Ральфі, який видав базу, типу, якщо навчишся зламувати замки, то не доведеться потім вставляти скло.
Проїхалися містом, спокійно зібрали кеш. Але за містом біля готелю Томі знову не дали спокійно покурити. Ситуація різко стала поганою. Полі прострелили бік і доходчиво пояснили, що тепер це територія сім'ї Морело. Сема в цей час якраз активно допитували всередині. Тож на крисічах максимально по стелсу я передушив усіх гангстерів, на що мені була зброя, я так і не зрозумів. Витягнувши Сема, хрен зна звідки вискочив власник готелю, схопив сумку з грошима та крепко вліпив нею Томі по обличчю. Залишаємо поранених друзів і починаємо погоню. На щастя, водій із бізнесмена був такий собі, тому перегони тривали недовго. Гроші повернулися в сім'ю, а Томі отримав свій перший серйозний бойовий досвід. Повертаємось в теперішній час. У кафешці Томі пояснює детективу розстановку сил у місті. Тоді Сальєрі ще не був самим більшим хером, більшість політиків та копів тримав за яйця саме Морело. Він міг розбити голову власному підлеглому просто за те, що сам же в'їхав у його тачку. Повна протилежність нашому Сальєрі і його головний конкурент. Повернемось в минуле. Бос підсів до Томі і почав заливати про своє захоплення гонками. Звісно, йому подобаються машини, але ще більше бабло, яке можна зробити на ставках. Та є проблемка. Морело привіз професійного гонщика з Європи, який став фаворитом. План Сальєрі геніальний. Крадемо болід європейця, ганяємо нічним містом до майстра, щоб той трохи підшаманив двигун, і повертаємо назад у гараж, поки не цокнув таймер. Мені ця місія зайшла, мотор глохне, тачку веде вліво, з вихлопною постійно пердить. На такому європеєць точно нікуди не поїде. Але на ранок Френк приносить погану звістку. Нашого гонщика вночі сильно побили, їхати він не може. Тому Томі, будь ласкавий, вдягай шолом і на трек. Кращого водія все одно немає. Я чув про цю місію легенди. Казали, що це рівень вертольотки з GTA Vice City чи компанії в Козаках. Оригінальну мафію я не грав, а в ремейку гонка не здалася чимось надскладним. Але навіть на нормальній складності болід заносило так, ніби я на ковзанці. Я уявляю, яка жопа була в оригіналі. Добре, що на той момент я взагалі забув про вибір складності. Тому... Після фінішу всі побігли обіймати Томі та дякувати за легкі гроші від власних ставок. І тут ми знайомимось з Сарою, донькою бармена. Жінка 10 з 10, одразу всунула Томі пляшку пива і тонко підколола, що ставила на іншого. Розмова могла б закінчитися дуже романтично, але... На будь-якій тусовці завжди знайдеться той самий Кент, який перепив і за ним треба доглядати. Тому пацанів на баб не міняємо, йдемо рятувати репутацію і здоров'я Полі. За пару днів батя Сари просить Томі про послугу – провести доньку додому. На вулицях з'явилася якась гопота і старий переживає за безпеку малої. Базару ноль, Томі такому розкладу тільки радий буде. По дорозі нам ще більше розкривають характер Сари і паралельно показують, який Томі лох у спілкуванні з дівчатами. Ну дядя, розслабся, то напружився весь, раму розправив, кулаки зжав, булки напружив. На тонкий натяк Сари купити букети квітів, наш романтик просто почухав потилицю і сказав, як буде побачення, тоді й побачимо. Сара, зрозумівши, що кавалер трохи тугодум, бере все у свої руки. А Томі навіть не помітив, як його вже записали в кавалери. Але романтику перервала та сама бедлота у дворі, про яку говорив батько. Тут Томі вже розправив раму на максимум. Слова не допомогли, тому в хід пішли кулаки. І все, що під руку потрапило. Не впав лицем у багнюку, молодець. Оскільки Томі теж трохи відмудохали, Сара запросила його в хату. Напоїла хорошим віскі, залатали рани нашому гангстеру і прозоро натякнула, що сьогодні він вже нікуди не йде. Тому, притулившись до нашого невдалого кавалера, вони провели ніч разом. На наступний день про ситуацію з бедлотою у дворах дізнався сам Дон Сальєрі. Оскільки власних дітей у нього немає, до Сари він ставиться як до рідної доньки. Та й сам факт, що на вулицях нападають на близьких до сім'ї людей, авторитету не додає. Тому завдання просте – знайти цих виблядків і популярно пояснити, хто насправді господар цього району. Ну ви тільки гляньте на цей епік. Усе вибухає, димить, розлітається на друзки. Таке враження, що на цю місію виділили весь бюджет гри. На жаль, саме ті виродки, які чіплялися до Сари, встигли заскочити в тачку і дали по газам. Але не впорались з керуванням і розбилися об найближчий стовп.
І ось тут стався моментик, на якому варто зупинитися. Томмі завагався. Він не зміг просто добити пацанів, які безпорадно стікали кров'ю. А от для Полі це звичайна рутина. Він холоднокровно закінчив справу і ще вичитав Томмі. Типу, розслабся, вони б довго не думали, чи зберегти тобі життя. Та виникла невеличка проблемка. Виявляється, той самий хлопець, на якого у Полі не вистачило набоїв, вижив. Сальєрі вирішує вбити 2 зайців одним махом. Сем їде в церкву, де відспівують загиблого сина депутата, щоб завершити справу з тим самим вижившим другом. А завдання Томмі – завітати в бордель по сусідству, підірвати там усе для відволікання уваги, прибрати власника-зрадника та шльондру, яка зливає інфу о сім'ї Морелло. Перед виїздом Сем просить Томмі відпустити дівчину, бо це він на п'яну голову бовкнув їй зайвого, вона просто дурна, але не зла. У самому борделі я з ноги залетів у залу, де власник якраз передавав справи людям Морелло, і просто зніс йому голову. Місія виявилась непростою, таке відчуття, що кожну кімнату в цій будівлі орендували ганстери Морелло. З боєм я все ж прорвався до тієї самої дівчини. І тут ми бачимо, яким черствим сухариком стає Томмі з руками. Він не просто її відпускає, він залякує її так, що в неї піджилки трусяться. Дав грошей, наказав зникнути і відпустив. Взагалі, те, як персонажі змінюються протягом гри, це просто шикарно. Гра за це заслуговує на окремий респект. Далі все за планом. Вибухівка в кабінеті, епічний стрибок на сусідський дах з Божою поміччю і перестрілка з копами. Через дахи по драбині я таки дістався до церкви, де Сем мав закінчити справу. Правда, Томмі спалився перед публікою максимально по-дурному і почалася чергова перестрілка прямо в храмі Божому. Закінчилось все повною боймою з Томігана в нашого щасливчика. Батюшка, звісно, почав машніти, що ви робите, це ж храм, вам не пробачать. І тут виходить він, термінатор в гіпсі. Як? Чого він такий живучий? Але Сем нарешті поставив крапку в цій історії. Томмі скинув пачку грошей на реставрацію церкви, і вони поїхали звідти геть. Повертаємось в теперішнє. Томмі розповідає Норману, що після бійні в церкві сім'я залягла на дно. Чим вони займалися? Бухали, розважалися і чекали, поки все вщухне. Аж до одного моменту. Тоді справами почав заправляти Френк, консильєрі Дона. Френк підкинув цікаву історію з їх з Сальєрі дитинства. Як вони ставили на собачі перегони, і коли їхній пес програв, Сальєрі хотів його втопити. Френк тоді просто зламав майбутньому Дону ніс. Це був такий собі жирний спойлер на справжній характер Сальєрі, який ще вилізе далі по сюжету. Одного вечора Френк знову не дав Томмі спокійно покурити і запряг новою справою. Їхати на ферму і допомогти Сему з угодою по канадському віскі. По дорозі у Полі розв'язався язик, він почав жорстко підколювати Тома на рахунок Сари. Нашому кавалеру такий базар не зайшов, і він попросив Полі закрити їбальничок. Але слова друга зачепили, Сара крута жінка, і якщо Томмі зараз протупить, то буде дрочити в кулачок решту свого життя. На фермі все від початку виглядало підозріло. Сема ніде нема, тиша гробова. Томмі, бери вогнепал і йди шукай пропажу. Виявилось, що все пішло по одному місцю. Канадців перебили, а з кущів повискакували озброєні тіпочки. І це були не просто бандити, а копи на зарплаті у Морелло. Сема ми знайшли в сусідньому хліві з діркою в пузі. Поки Полі побіг за вантажівкою, нам довелося тримати оборону. Тут варто сказати про стрільбу. Великий плюс. Ти реально відчуваєш, що стріляє не спецназівець, а звичайний мужик, тому кулі летять куди завгодно, тільки не в ціль. Великий мінус – баланс зброї такий собі. З автомата в голову може не зарягати, зате дробовик лупить як снайперка через півкарти. Ну і боти інколи роблять таку діч. Why are you running? Why are you running? Фінал місії шикарний. Відстрелюємось з Томпсона з вантажівки, тікаємо від ментів, і тут ще якийсь броньовик виїжджає. Треба було знести кулемет на цій консервній банці, закинути пару моліків в кабіну і нарешті звалити з тієї пастки. Отже, привезли ми Сема до лікаря, а самі бігом до Сари. Після такого стресу Томмі нарешті набрався хоробрості і запропонував їй вийти за нього. Це, мабуть, єдине його 100% правильне рішення в житті. Наступна місія починається з важкої розмови Сальєрі та Томмі. Дон повідомляє паршиву новину – у сім'ї завелася криса. І на превеликий жаль, це його найкращий друг дитинства Френк. Завдання максимально коротке і жорстоке. Знайти консильєрів, вбити його і забрати бухгалтерську книгу, поки та не потрапила до рук федералів. Цікавий моментик. Сальєрі впевнений, що це все через ту історію з собакою.
бо він її тоді все-таки пристрелив. Беремо у Вінні лопару та їдемо шукати зрадника. Щоб вийти на слід, довелося поїздити по інформаторах, випитати інфу. Один з них якраз бухав із федералом і злив нам точку. Далі починається найбільш душний момент в грі. Потрібно непомітно їхати за машиною Френка. Терпіти не можу такі завдання. Машина привела нас в аеропорт, де Френк із сім'єю вже готувався до втечі в Європу. Проходження аеропорту мало два варіанти: або влаштувати грандіозну перестрілку, або пройти по стелсу. Я обрав другий шлях і зекономив кучу часу. Та й виглядає це логічніше. З першого ж пострілу Френка б сховали так, що ми б його точно не знайшли. Як і казав Вінні, побачивши лопару, Френк усе зрозумів. Виявилось, Морело притиснув його через сім'ю, погрожував смертю дружині та доньці. Томмі його за це сильно не засуджував, бо розумів, для Френка рідна сім'я виявилась вища за сім'ю мафіозну. По старій дружбі він забирає ключ від сейфа з книгами і відпускає всіх на літак, рятуючи 3 життя. Забираємо папери з банку, нищимо докази та переміщаємось на фальшиві похорони Френка. Тут стався дуже цікавий момент. Вшанувати пам'ять прийшов навіть сам Морело зі своєю бандою. Наступне завдання – резиденція місцевого прокурора. План у Дона був надійний і зрозумілий – зайти, забрати компромат на сім'ю і вийти. За словами Сальєрі, це мало бути простіше простого, бо в будинку нікого не буде. А допомагати нам у цьому мав старий знайомий Дона, професійний домушник з Італії. Чесно кажучи, місія виявилась досить одноманітною. Потрібно було на стелсичах усунути охорону, декілька разів я тупо попадався на очі і все доводилось починати спочатку. Коли ми нарешті знайшли сейф за однією з картин, Томмі чогось перенервував, зовсім забувши про сигналізацію. І тут на звук сирени збіглася вся охорона, ще й поліція вирішила подивитися, що коїться на хаті у прокурора. На фоні попередніх епічних завдань ця місія виглядала слабенькою, навіть для сюжету вона особливої ролі не зіграла. Так, прохідний момент, щоб показати, що Томмі тепер ще й домушник. Ну да ладно, їдемо далі. Наступна зустріч з Доном почалася з геніальної ідеї Полі. Виявляється, наш друг одного разу забухав із чуваком із Канади, якого Морело кинув на бабки і зламав тому носа. Це знайомство виявилось золотою жилою. Хлопець варить елітне бухло, і якщо з ним подружитися, можна залутати стільки грошей, що це вирішить всі проблеми сім'ї. Босу ідея Полі з Уолл-стріт дуже сподобалась, тому ми висуваємось на зустріч із закордонними партнерами. Переговори призначили на верхніх поверхах парковки. Канадець виявився цілком приємним типом, пригостив Томмі та Сема випивкою, все йшло добре. Поки Полі раптом не прописав йому в ніс. Спокійно, хибна тривога, це була частина його хитрого плану. Та це не допомогло, Морело про все дізнався швидше, ніж ми встигли завантажити ящики, і вже вислав своїх головорізів зривати угоду. Наше завдання – розчистити кожен поверх парковки та захистити вантажівку від переслідувачів. З боєм прорвалися, загнали все в гаражі Сальєрі і нарешті видихнули. За вас, пацики! Окрема повага Полі та його бізнес-чуйці. У теперішньому часі Томмі розповідає, що саме з того моменту справи сім'ї злетіли вгору. Бабки сипалися на них, як дощ у літню грозу. А там, де великі гроші, там і жадоба до влади. Наступний етап – підмяти під себе копів та політиків. Кілька років жилось непогано, Морело, звісно, робив всякі пакості, але нічого глобального. Аж до одного дня, коли особистий водій Дона раптово захворів. Сальєрі попросив Томмі згадати молодість і на день стати його персональним таксистом. По дорозі Дон нахвалював свій улюблений ресторанчик, і я розумію чому, сервіс там просто космос. Власник зустрічає з обіймами, ігнорує всіх інших гостей, особисто подає стілець до найкращого столика і виносить саме смачне вино, поки його мама на кухні готує свій коронний шедевр. Ще б трохи і дупу почав би цілувати. Але пообідати не дали. Ганстери Морело вирішили, що це ідеальне місце, щоб знищити улюблений ресторан конкурента разом із самим Доном. Якимось дивом Томмі та Сальєрі вижили в цій різні, але розслаблятися було рано. Поки старий відстрелювався з барної стійки, завдання Томмі було обійти будівлю з тилу і зачистити територію. Завдання виконали, але Сальєрі замість того, щоб залягти на дно, наказав їхати до свого водія Карло. Старий жук відчув запах зради, надто вчасно його водій захворів. Вдома у симулянта Дон вирішив особисто показати, що він ще може вирішувати питання своїми руками.
Та старість не радість, криса вирвалась і ледь не втекла. Один влучний постріл у коліно, і Карло вже нікуди не біжить. Цього для Сальєрі було мало, тому розтрощив голову колишнього друга п'яткою, як стиглий кавун. Щось мені це все нагадує, десь я такий неконтрольований гнів вже бачив. І матерився Сальєрі перший раз за гру. А що там у сусідів? Морелло принесли погану новину про те, що Дон вижив, а це означало лише одне – починається велика війна між сім'ями. Почати тотальне знищення Морелло вирішили з його головних партнерів – політиків. Першим у черзі на виліт став той самий чиновник, чого сина ми відправили на той світ пару років тому. План Сальєрі був зі смаком, у політика скоро днюха, святкувати будуть на розкішному пароплаві. Це ідеальний момент, щоб з'явитися і передати всім гостям чітке послання, що з Сальєрі краще не сваритися. Отже, переодягаємось в матроса та обговорюємо план евакуації з Семом та Поллі. На самому кораблі все пройшло як по маслу. Один із людей Сальєрі заздалегідь приховав для нас револьвер у туалеті. Знаходимо пушку, виходимо на палубу під час промови іменинника та ставимо жирну крапку в його кар'єрі. Далі все за класикою. Підіймається галас, ми вбиваємо всіх, хто заважає пройти до борту, і стрибаємо в човен до кінтів. Ми відпливаємо в захід сонця, а на фоні в цей час херачить салют. Ну що, -1 козир Морелло. Далі нам показують, як Сем разом з Вінні намагаються наздогнати брата Дона Морелло, Серджіо. І все, що вам треба про нього знати, цей тип сучий щасливчик. Жодна куля в нього не влучила, зате наші друзі успішно пробили колесо і найближче дерево собою. Наступного дня Вінні вирішує діяти витонченіше, підірвати Серджіо так, щоб пісюни по стінах розлетілись. Робити це, звісно, має Томмі, раптом він фартовіший. Ми пригнали до хати Серджіо, замінували тачку і чекаємо, але карма вирішила пожартувати, в машину сів не він, а його жінка. Томмі хотів її врятувати, але не встиг. Ну і... Від такої безглуздої смерті в Томмі навіть прокинулась совість. Коли Вінні вистежив Серджіо в кафешці, Сем з Полі вже готувалися до штурму. Але герой був сам не свій. У результаті Серджіо прикрився офіціанткою, а Томмі просто заруїнив момент. Сучий пес знову втік. Та просто так його ніхто вже не відпустить. Про мотоцикли в цій грі. Це повний кал. Їздять повільно, управління максимально незручне. Якщо це тому, що Томмі вперше зів за кермо мопеда, окей, вірю. Значить, епічно вриваємось в доки, стираючи дупу об асфальт. Для мене це була найскладніша місія, я вмирав тут разів 10, не менше. Дякую розробникам, що чекпоінти розставили кожні 5 метрів. Бо ворогів тут тьма, на кранах снайпери, аптечок 0, набоїв теж. Чекпоінт за чекпоінтом, Томмі таки добрався до Серджіо, і саме відповідальний момент закінчились набої. Але те, що Томмі не кинув палити попри всі невдачі, нарешті допомогло. Серджіо, до побачення. Після ліквідації Серджіо у Сальєрі остаточно розв'язалися руки. Тепер він контролював майже все місто, і єдиною перешкодою на шляху до абсолютної влади залишився сам Дон Морелло. Вічно ховатися він не міг, адже таким чином втрачав авторитет. І ось одного вечора він таки попався. План був простим. Морелло виходить із театру, а Сем, Полі та Томмі зустрічають його і ставлять жирну крапку в цій історії. Але, як завжди, все пішло через жопу. Морелло встиг заскочити в тачку і дав по газам. Тому довелося тиснути педаль у підлогу і гнатися за ним аж до аеропорту. Історії як з Френком ми допустити не могли, адже якщо не сьогодні, то невідомо коли випаде такий шанс зі всім покінчити. Тому ми в 3 стволи розчистили шлях до злітної смуги, та Морелло встиг злетіти, але набоїв у нас вистачило, щоб підбити двигуни. Далеко ця пташка вже не полетить, та як сказав Сем, побачимо труп, тоді заспокоїмось. Серед уламків літака в вагоні лежав сам Морелло. Чи встиг він зрозуміти, що вже труп? Ніхто не знає. Далі нас переносять до Сальєрі. Тепер він єдиний і головний бос у місті. Але радості на його обличчі я не побачив. Він виграв війну, але остаточно втратив останнього друга своєї юності. Повернемось в теперішнє. Томмі зізнається Норману, що замість полегшення після перемоги над Морелло він відчув страх. Логіка проста, якщо він колишній таксист зміг прибрати цілого Дона, то що заважає комусь іншому зробити те саме з ним? Томмі викладає карти на стіл. Він віддасть ті самі бухгалтерські книги Френка в обмін на повну безпеку для себе, Сари та його доньки.
У минулому ж Сальєрі остаточно сп'янів від абсолютної влади. Тепер він вбиває не за борги чи територію, а просто за слова. Наступна ціль – губернатор, який насмілився виступити проти мафії. Сама місія, чесно, під кінець розробники трохи розслабились. Завдання максимально нудне. Ми лазимо закинутою в'язницею, орієнтуючись по знаках на стінах, щоб дістатися вежі. Там друг Вінні залишив нам гвинтівку. Один постріл і життя губернатора обривається. Та піти красиво не вийшло. Томмі провалюється крізь гнилу підлогу і втрачає свідомість. Отямившись, він розуміє, що в'язницю вже оточили орди полісменів. Довелося з боєм прориватися до виходу. Я знову спробував сісти на байк. Томмі повернувся в свій новий розкішний дім, де Сара вже читала новини про смерть губернатора. Томмі було на це абсолютно по барабану, поки він не почув від дружини одну деталь. Виявляється, саме завдяки цьому чоловікові в неї та їхньої доньки нарешті з'явилося право голосувати. Він робив життя кращим для мільйонів жінок, а Томмі щойно це життя забрав. Жаліти про скоєне вже пізно, але цей дзвіночок став першим кроком до розколу між Томмі та мафіозною сім'єю. Наступне завдання від боса звучало якось дрібнувато. В місто ніби завезли партію нелегальних камерунських сигар, і нам треба їх вкрасти. Коли Томмі запитав, чи не занадто це дрібна справа для їхнього рівня, Сальєрі лише посміхнувся і по секрету зізнався, що разом з сигарами лежить партія дорогих алмазів. По дорозі Полі раптом почав нести якусь пургу. Він запропонував пограбувати місцевий банк, а точніше підзаробити на стороні від боса. Навіть від самої думки про це Сем і Томмі напружилися. Надурити Дона – це зрада, а зрада – це смерть. Сем одразу відхрестився, але пообіцяв не закладати пацанів, бо ми ж друзі. На складах федералів треба по стелсу пробратися до ангарів і знайти потрібний конфіскат. Знаєте, як же тупо виглядав той факт, що потрібний ящик стояв якраз біля входу, де ми припаркувалися? Серйозно? Могли б якось цікавіше це обіграти. Ми завантажили вантажівку і під обстрілами поїхали в гаражі Сальєрі. Там хлопці помітили, що один ящик пошкоджений, Томмі вирішив глянути на ті самі алмази, яким ніби нічого не загрожує. І тут, замість коштовностей, у коробках виявилися сучі наркотики. А я нагадаю, Сальєрі сам встановив правило, що жодних наркотиків в сім'ї. Хлопці домовились мовчати про знахідку, та і сам Дон Крисич не зізнався, на що нас підставив. Сем поїхав з босом, а Томмі з Полі вирішили проїхатися потягом. У потязі Полі зовсім розм'як. Він зізнався, що його все дістало, йому під 40, а за душею тільки пара ходок і вічний страх. Він просто хоче відкрити піцерію, знайти дружину і жити спокійно. Це була хвилина справжньої щирості, яка змінила все не тільки для нього. Наступного дня Полі та Томмі вирішують, що пора ставити крапку. План із пограбуванням банку став їхнім єдиним квитком у життя без вбивств, страху та наказів Дона. Ми увірвалися в банк максимально стильно. Професійно поклали охорону на підлогу, а поки Полі тримав заручників на мушці, Томмі пішов до сейфа за кешем. Все пройшло майже ідеально. Якщо, звісно, не рахувати тривогу, яка завила на все місто, і кількох охоронців, які вже точно з підлоги не встануть. Далі вихід через задні двері та втеча. Добрий вечір. Як мені з цього вибратись? Серйозно, да? Добре, почну спочатку. З другої спроби все вийшло набагато краще. Ми без особливих проблем відірвалися від полісменів та дісталися гаража. Пацани самі не вірили, що їм це вдалося. Адреналін зашкалював, а очі горіли. На радощах домовилися розділитися, щоб не привертати увагу. Ранок почався з тривоги. Томмі чи то від перечуття свободи, чи від страху весь трусився перед Сарою. Запропонував їй кудись поїхати, та так недолуго, що вона одразу зрозуміла, що щось не так. Все, що він зміг видавити, це щоб та збирала речі, а поки має їхати до Полі вирішити деякі питання. І тут... пу-пу-пу... Полі з діркою в голові лежав на підлозі власної квартири. Томмі першим ділом побіг шукати гроші, заради яких ми так сильно всім ризикували. Та ні під матрасом, ні в шафі їх вже не було. Раптом дзвінок. Це був Сем. Каже, що Дон про все дізнався і треба негайно тікати. Так як Полі вже нікуди не піде, Томмі домовляється зустрітися в картинній галереї, щоб знайти вихід з цієї ситуації. Та тут ще один неочікуваний поворот. Зрадником виявився сам Сем.
Це він здав друзів Дону Сальєрі, та це він вбив власноруч Поллі. Він розповів і про те, що Томі допоміг Френку та відпустив ту шлюху в борделі. Ну, криса натуральна, буду убивати. Томі вже давно не той сопливий таксист, який боявся натиснути на гачок. Розвалити цілу галерею гангстерів Сальєрі для нього тепер звична справа. Фінал мене просто вибив, це було дуже неочікувано і дуже красиво. Я навіть спеціально знайшов лопару, щоб закінчити справу максимально символічно. Але розробники в катсцені наполегливо всунули Томі в руки пістолет. Ну і хрен з вами, головне, що я його добив так, як хотів. Сем зізнався, що Френка і його сім'ю все одно знайшли в Європі і розстріляли. Спроби Сема давити на жалість і згадувати старі добрі часи не працювали. Томі вже все вирішив. У теперішньому часі Томі більше не має чого сказати детективу Норману, тому спішить покинути кафешку. Та той приймає раніше обговорену угоду і тим самим садить за грати всіх колишніх друзів Томі. Вінні, Ральфі, сука криса Дон Сальєрі, нехай мило в тебе падає кожен день, та і самому Томі довелося 8 років поїсти баланду. Далі нас переносять у майбутнє. Ми бачимо постарілого Томаса Анджело на весіллі своєї доньки. Він щасливий, розповідає гостям про те, що насправді важливо в житті, про помилки, яких припустився, і про те, ким він є зараз. Але, як ми знаємо, від мафії не сховаєшся. В один сонячний день біля його будинку зупиняється машина. Містер Анджело? Так. Містер Сальєрі передає привіт. Я хочу закінчити цю історію словами самого Томі. Пам'ятайте, що гроші, робота і навіть найкращі друзі – це все тимчасове. А сім'я – це назавжди. Давайте пройдемося по фактах. Історія тут – це просто 10 на 10. Я настільки проникнувся персонажами та долею Томі, що після гри пішов передивлятися класику мафіозного кіно. Геймплей, якщо бути відвертим, на 7. Він круто вплетений в сюжет, але більшість часу ти просто сидиш за укриттям та й стрільба відчувається, специфічно. Картинка. Тут у мене змішані почуття. Місто вночі під час дощу – це просто візуальний кайф, виглядає неймовірно. Але світло весь час відволікало це дивне налаштування. Якщо тінь, то хоч око виколи, якщо сонце, то сліпить так, ніби дивишся на зварювання. Я чув відгуки, що місто пусте і в ньому нічого робити. Але камон, для мене це суто сюжетна гра. Місто було шикарною декорацією, і я радий, що гра не змушувала мене самого себе розважати. Отже, Mafia Definitive Edition – це класика. Це одна з найкращих ігор, у які я грав за останній час. Я буквально закохався в неї і впевнений, що прийду ще не один раз. Дякую за перегляд. До зустрічі.